Кишкова паличка у чайнику для заварювання та золотистий стафілокок у 4 працівників ресторану «Панська чарка». Такі шокуючі результати остаточного дослідження оприлюднили у Львівському обласному лабораторному центрі. Раніше стафілокок також знайшли у їжі, соленому лососі, печінковому паштеті, шпондері, м'ясному фарші та весільному торті. Держпродспоживслужба у закладі зафіксувала численні порушення. Більшість персоналу не проходили гігієнічні навчання. А ще порушення технології приготування страв та брак відповідного обладнання для переробки вареного м'яса. «Панська чарка» наразі закрита. Коментувати результати аналізів у закладі відмовляються. Нагадаємо, минулого тижня із отруєнням до лікарень потрапили більше 2 десятків відвідувачів, котрі у різні дні у ресторані святкували весілля чи дні народження. Зараз усіх постраждалих виписали з лікарні. Додамо, ресторан «Панська чарка» має стосунок до народних депутатів братів Дубневичів. Я думаю, що на протязі цих декількох місяців стати носієм золотистого стафілококу декільком особам одночасно, напевно, не зовсім достовірно. Скоріше всього, що проблема з тим, що неякісно був проведений медичний огляд.